зв'язку з аварією на мережі без тепла залишилось 39 житлових будинків. У загальноосвітній школі відзначили 100-річчя від Дня Незалежності Польщі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві без тепла залишились 39 житлових будинків, один дитячий садок та школа. Про це повідомили на апаратному засіданні в Миколаївському міськвиконкомі. Як повідомив заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець, у зв'язку з аварією на мережі теплоелектроцентралі без тепла залишилась частина міста. Сьогодні в день відбуватимуться аварійно-ремонтні роботи. Якщо за день ліквідувати дефект не зможуть, тепло відключать з резервної лінії. У неділю 11 листопада на вулиці Степова, 35, спалахнула будівля Церкви Благодаті Божої – молитовний дім християн-баптистів. Повідомлення про пожежу на лінію швидкого реагування 101 надійшло о 16:45, коли в приміщенні знаходились люди, що прийшли на богослужіння. Усіх відвідувачів рятувальники евакуювали. Вогонь гасили понад 2 години. Всього до ліквідації пожежі було залучено 11 одиниць техніки та 31 людина особового складу Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Також на місці працювали аварійні бригади ПАТ «Миколаївобленерго», комунального підприємства «Миколаївводоканал», екіпажі патрульної поліції, слідчо-оперативна група поліції. Травмованих у результаті пожежі немає. Причини займання встановлюються. Учора, 11 листопада, відзначили 100-річчя від Дня Незалежності Польщі. З цього приводу у загальноосвітній школі номер 45 відбулось святкове засідання дитячого євроклубу «Діалог». Білі рукава та валани символізують красу та чистоту жінки, а віночок дуже схожий на український, також популярен у Польщі та з святковими різнобарвними стрічками. Сьогодні Анастасія Гавриленко в національному польському одязі. Дівчина за походженням українка. Сьогодні розповідає про Польщу. Культура Польщі дуже цікава, дуже цікава кухня, свята, їх обичаї та відношення до життя взагалі. Там просліджується дуже цікава філософія, яку я б хотіла до себе якось примінити. Мені дуже подобається у Польщі їх гордість, їх єдність. Окрім дітей, членів Євроклубу «Діалог», аби відзначити 100-ту річницю незалежності Польщі, прийшли представники Миколаївської польської спільноти. Польща здобула свою незалежність, і вона пишається з цього, але того замало. Кожного дня, кожної хвилини кожен поляк робить щось добре для своєї вітчизни. І вона, Польща у своєму розвитку стала гідним краєм, достойним краєм і Унії Європейської, і членом таким НАТО. На заході розповідали про польську культуру та лунали народні пісні. Грамотами відзначили найактивніших членів Миколаївської польської спільноти. Той народ, який не пам'ятає предків, він може і загинути, у нього немає майбутнього. Це найважливіше і для наших потомків, що ми пам'ятаємо наші корні, наші польські корні, і це найважливіше у житті. Завершили захід показовим брейн-рингом на європейську тематику. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаєві до Міжнародного дня боротьби з цукровим діабетом відбулось відкрите тренування з кросфіту для людей з цим діагнозом. Фізичні вправи поєднали з тематичними лекціями. В спортзалі зібрались люди з різних населених пунктів Миколаївщини. Перед початком тренування відбулись консультації з психологом та лікарем. Якщо організм працює, то наші мишці поїдають глюкозу. А якщо у людини є цукровий діабет,
то тоді навантаження дають позитивний результат. Ми знижуємо завдяки цьому цукор крові. Завдяки тому, що є фізичні нагрузки, навантаження, ми можемо стабілізувати організм, стабілізувати цукор крові, стабілізувати тиск і досягнути більшої компенсації, покращення показників при цукровому діабеті. Такі ж заходи дуже важливі, оскільки у наш час велика увага привертається здоров'ю людини, її адаптації у соціумі і вмінню будувати стосунки з оточуючими людьми. Відповідно, якщо людина має якесь захворювання, якщо людина може має якусь проблему, то вона потребує підтримки, розуміння, вона потребує привернення уваги до себе. Перед фізичними вправами учасників вимірюють рівень цукру в крові. Така ж процедура після тренування. Учасників розділили на три групи – діти, жінки та чоловіки. Всі вони зроблять розминку загальну, потім тренери їх ознайомлять з функціональними рухами. Вони будуть виконувати присідання, скручування. Потім перейдуть до гімнастичних вправ, підтягування, віджимання. Закінчиться тренування кардіонавантажуванням. Серед присутніх здебільшого люди з першим типом цукрового діабету. Існує два типи цукрового діабету. Перший тип вважається більш тяжким, лабіальним. Такі люди на інсулінотерапії, тобто на гормональній терапії. Вони вводять ін'єкції інсуліну декілька разів на день. Частіше це люди до 40 років, худенькі, активні. Такі заходи потрібно проводити, тому що це покращує обізнаність людей, а саме, як сьогодні, захід по поводу цукрового діабету, це доволі нові враження, доволі позитивні вони, і розуміння цієї хвороби стає набагато кращим, чим було раніше. Для всіх учасників вправи однакові, різна тільки кількість підходів. Ось для цього ми максимально лопатки зводимо в позвоночнику і руками тягнемося кольцем тягнемо ближе до одної клітки. Ощущаю себе нормально, так як звичайно, так як я хожу на боротьбу, то я поки нічого не відчуваю. Почуваю себе нормально, так як постійно. Так як ходжу на боротьбу, то я поки нічого не відчуваю. Ніяких не больових, не класних відчуттів. Мені нормально. Навчились ми нове – це тільки присідання і планка з камінь, ножиць і папір. А так все як раніше. Мені не тяжко і не легко. Все по-прежньому. Мені тяжело і не легко. Ну, взагалі, мені сьогодні дуже сподобався день, дуже цікава. Була надана важлива інформація, саме як правильно себе поводити в разі гіпоглікемії, що треба робити. Правило 15 було згадане. І взагалі, сьогоднішній день планувався зробити як для натхнення для людей з цукровим діабетом, для того, щоб вони розуміли, що життя продовжується і родину можна заводити. Тому я вважаю, що все вдалося, тепер можна трішки позайматися на сьогодні. Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом відзначають 14 листопада. В Україні з таким діагнозом живе понад 1 300 000 людей. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. На вас чекатиме наша ведуча Наталія Забазнова. Гарного вам дня!